Слава Україні! Блог «Р» перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція. Інфо онлайн». Посилання в описі. Згідно з дослідженням, за результатами опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, спільно з Київським міжнародним інститутом соціології у липні 2023 року, більшість українців вважають, що президент Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Цікавим моментом є те, що ці мамкині вчорашні соціологи, які видали 80% вини Зеленського в корупції, так само провели опитування, чи потрібно взагалі давати Україні якусь військову допомогу від іноземних партнерів? Чи, може, лише за умови ефективної боротьби з корупцією? Нормально взагалі? Найбільше таке бачення взаємодії України з іноземними партнерами поділяють жителі західних і центральних областей – 60,6% і 61,1% відповідно. Зазначається у повідомленні на офіційному сайті фонду за підсумками дослідження в понеділок. Дмитро Касьянов на своїй сторінці в Фейсбук влучно висловився з приводу цієї новини. Він підкреслив, що той дурень, хто сам собі ворог. Ось дивлюся я на цифри, де наші співгромадяни готові залишити своїх дітей і друзів без зброї заради своєї ненависті до влади, та й думку гадаю. А чому 60% населення так ненавидять свою країну, себе, українське військо, мешканців Сходу та Півдня, що під обстрілами, під градами, під окупацією агресора, що готові сплачувати за свою недолугість та пиху зруйнованими містами та кров'ю тисяч? Чим вони відрізняються від населення Росії, яке відправляє своїх дітей на смерть заради власної пихи за імперію, зазначає Касьянов на своїй сторінці в Фейсбук. Як влучно підкреслено, чим далі війна від твого дому, тим більше крові своїх громадян ти готовий пролити проти корупції. Дмитро Касьянов називає такі дії просто цинічними, адже звинувачувати людину, що вдень і вночі займається тим, щоб Україна отримала зброю, про яку ми ще 2 роки не лише не мріяли, але навіть не чули, в корупції дрібних хабарників та поліційному свавіллі, мабуть, в мирні часи, можливо, відсутність реформ, заохочення безкарності. Але під час війни це просто немислимо. Відповідні популістські опитування задля обрушення рейтингу президента та на радість його опонентам є просто невіглаством. Адже переважна більшість борців з корупцією не можуть дати визначення цьому поняттю і сформулювати, або порахувати шкоду, що їм заподіяно внаслідок дій можновладців. Тепер маємо, суспільство боїться ефемерної корупції більше, ніж втрати близьких на війні, внаслідок відсутності озброєння, програти війну, втрати країни. Так ще й враховуючи той факт, що президент України Володимир Зеленський неодноразово підкреслював, що випадки, пов'язані з корупційними звинуваченнями, не стосуються міжнародної допомоги Україні, коштів чи зброї від партнерів та союзників. Усі ці випадки не пов'язані з допомогою від наших партнерів, тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсії, соціальну підтримку тощо. Це інші справи, це не про партнерів, пояснив Зеленський. Касьянов звертає увагу на важливий момент. Дивує також страусяча позиція переважної більшості за команди. Міністрів та депутатів, керівників регіонів та працівників офісу, що демонструють президенту в обличчя присягання на вірність щодня. Публічно мовчки спостерігаю за цькуванням Зеленського. А за вечерями у київських ресторанах звинувачують колеги найближчого оточення гаранта. Формуючи та повсюджуючи плітки, що надихають антикорупціонерів, знищуючи репутацію Зеленського заради свого солоденького місця під владним сонцем. Таке ставлення українського суспільства – це пряме свідчення неосвіченості та пихатості, а також відсутності державної інформаційної безпеки. Бо подібні опитування не можна публікувати, а й питання формулювати в такому контексті – зле. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.